Служба безпеки України повідомила про підозру російському олігарху Дерипасці, затримала його українських топ-менеджерів, які постачали до РФ сировину для виробництва іскандерів. Йдеться, зокрема, про двох керівників надровидобувної компанії «Глухівський кар'єр кварцитів». За даними слідства, ці двоє фігурантів допомогли бізнесмену з Російської Федерації привласнити виробничі потужності кар'єра у 2012 році, попри існуючу заборону на їхній продаж. З того часу і до початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації керівництво видобувної компанії постачало до Росії оптові партії гірських порід для виплавки сталі. Отриману з України сировину компанію російського мільярдера продавали підприємствам військово-промислового комплексу країни-агресора для виробництва балістичних ракет, зокрема типу «Іскандер». Також імпортовану продукцію окупанти використовували для серійного виготовлення бойових дронів та радіолокаційних систем.